хочу поділитись невеличким лайфхаком, як прочистити злив каналізації з душової кабінки, з ванної чи то з мийки кухонної, не маючи вантуса, та якщо вони обладнані ось таким клапаном клік-клак. У мийці він трішки інший, в душових і ванних він ось такий, ну бачите, трішки він в піні. Ну, першим ділом, звичайно ж, потрібно витягнути ось цей клапан і очистити від забруднення. Я не буду показувати, бо зазвичай це не досить приємна картина. Якщо забруднення у вас далі, все одно вода не збігає, то можна використати такий невеличкий лайфхак. Давайте я трішки наберу води і побачите, що воно не збігає. Водичку я залишу, хай біжить, нам ще й назло вимкнули воду. Бачите, не збігає вода, тут вона стоїть. Просто берете, різко натискаєте на клапан і відпускаєте. Тим самим ви начебто пропихаєте забруднення в трубі. Бачите? Зразу вода пішла. Ну і обов'язково, як я і сказав, витягнути і почистити корзинку, яка збирає весь бруд. Я її очищу і покажу. Бо бачите, вода вже почала збігати. О, це вже дійсно пішла досить добре. Ось я вже його почистив. Ось місце збору бруду досить таке велике, тому чистити обов'язково, а потім вже, якщо не допомагає, проводити ось таку процедурку з прокачуванням. Ви начебто імітуєте сам вантус. Що стосується мийки, з ось таким клапаном тут набагато ще все простіше, тому що клапан більший і ви більш ефективніше можете прокачати. Бруд весь збирається ось тут, та можливо ще там. Ну тут, як бачите, воно вже все пробите, я зараз тільки покажу, як це робиться. Ось я зімітував забруднення, ви таким самим чином, швидкими рухами, ось таким чином. Бачите, навіть бруд піднімається сюди, наверх. Ось такий лайфхак, друзі. Зустрінемось в наступних відео.